Колись було таке, що в мене дитина була в лікарні. Я розуміла, що всі ці гроші зараз я повинна витрачати там на лікування своєї дитини. Я пішла, купила собі якийсь там костюм спортивний. Він коштував десь $300. Шопоголізм або компульсивна купівельна поведінка – це непереборне бажання зробити покупки, навіть якщо вони не потрібні або не можуть бути оплачені. Причому не заради власне речей, а заради самого процесу. Чинники шопоголізму можуть бути різні. Бажання отримати задоволення або дати собі винагороду, самоствердитись, показати свій статус чи підтримати образ. Або ж причини можуть бути ще глибшими. Це пошук контролю над власним життям через покупки, втеча від проблем, психологічні травми чи навіть залежність. А коли йдеться про залежність, людині важко себе контролювати. Якщо у Наталі справді є така проблема, не дивно, що вона знехтувала потребами своєї хворої дитини. Якщо річ, яка мені дуже сподобалась, дорого коштує, я можу зробити приблизно те ж саме. Сама. Пару років тому мені сподобались джинси Margiela з прорізами тут. Дуже дорого коштували, десь приблизно 700 євро. Я пішла в Зару, вибрала собі модель за 400 гривень, зробила собі ось такі розрізи. Мене постійно запитують, що це за джинси і де їх придбати. Ось цей жакет, який я також купила чоловічий, розрізала його, зробила з нього спідницю. Зробила ось такий укорочений жакет, відірвала плечі і також всі постійно запитують, де таке взяти. Звісно, тебе буде запитувати, тому що ти ж в ньому на бомжиху схожа. Має бути, цей стиль називається «Драна собака». Я стилист, байер. Своє захоплення я трансформувала в свою роботу. Я працюю із люкс-брендами, привожу їх сама, особисто, з Європи. Це ти перепродаєш? Стоп! Перепродають на базарі. Ага. Я нічого не перепродаю. Я маю певний відсоток за свої послуги. Мене такі питання взагалі просто ставлять в якийсь ступор, бо в звичайному житті я б навіть не відповідала на них. Для пафосного кола називається байер. А для мене, ну, як для звичайної людини, вона барига речами. Там купила, тут продала. Просто натаха з ринку. Наприклад, ось ці два худі. Це останні мої придбання. Це була лімітована колекція. За цими речами просто ганялись всі байери всього світу. У мене там на ринку біля мого дому приблизно такі продаються по вигляду. Ну це смішно, бо я в це не повірю. Цей худі коштував десь там приблизно 4 тисячі гривень, цей там 7-8. Для мене це дуже багато коштує, як для прогулянки до парку, куди їх ще можна одягати. Це все понятно, де марджан і де ці речі. Просто їх треба вміти вдягати правильно. Ну, ви, дівчата, просто не вмієте, тому якби для вас не зрозуміло. Обізвалася Аня, що вона і Натаха просто верх вишиканості. В однієї цицьки вивалюється, у другої взагалі немає бюстгальтера.